І нині молимося, Господи, благослови, щоб всі потоки, які направляють проти нас, потоки інформаційні, потоки унікально, публічно брехливі, котрих не є правди, але направлені проти наших не лише священників, а й на церківників і дяків. В совєтське время, коли бачили, що у церквах ще остаються дяки, які способні вести богослуження, то був приказ: всякий дяк, котрий йде до церкви дякувати, його держава, радянська держава, лишала пенсії. Такся помстила держава. Так що абсолютно много паралельних событий, не лише із древніх віків, но і донині. Божа Мати, благослови тих людей, котрих вандали лишають храма, коли мир нарушають у селі, розпалюють міжрелігійну ворожнечу, розпалюють публічно, розпалюють демонстративно, на відео, на аудіо, у присутності поліції і остаються безнаказаними лише тому, що не думають, що ніколи не прийде на них кара Господня, а всі потоки інформаційні, Божа Мати, одведи від нас мімо, щоб вони не затронули душі наших людей. Тому що так важливо пам'ятати, лжива інформація убиває добрі наміри в чоловіка. Святий архістратиже же Боже Михаїле, ударяй вовремя своїм жезлом, щоб така лжива інформація проти церкви нашої йшла в розщелини і йшла би в пусті міста, у ті міста, де і прибиває родоначальник ворога людського сатана. Ми молимося Богу, що нам Бог допомагає на сьогоднішній день розуміти, яка сила Божа прибуває з нами. За що не гонять, браття, каже Павел в посланні Галата, за що мене переслідують, за що мене судять? За віру Христову. І якщо б удалені були ті, возмущаючі вас, каже Павел, но ви, християни православні, покликані до свободи, свободи во Христі. Лиш слідкуйте, щоб ваша свобода не стала поводом угождати страстям і порокам, бо весь закон з'єднується в одному слові: люби ближнього свого, як сам себе. Це перше слово, ні одна з релігій в мірі такого не сказала, що Богу угодно, щоб ми любили один другого і тим угождаємо Богу. Ні одна з релігій такого не каже, крім релігії православної. Ми не знаємо, що учать другі релігії, просто сумніваємося, що захватчики наших православних храмів, а ще іменуються як християнами якоїсь релігії, таковими не являються. Тому що по плодам, каже Господь, узнаєте їхній вандалізм і обикновенне язичество і відсутність віри Христової, а зато в ізобілії агресія, бажання, як вони виявляються і в проповідях своїх закликають бити православних публічно, бо лише так поступаючи ті люди і є тима дітьми Божими, котрі тут на землі свідчать про віру православну, а в вічності в'єдно із церківниками, і дяками, і зо всіми святами зможемо і ми, по милості Божої, наслідувати Царство Божоє. Амінь.